Нові імена на Ukrainian Fashion Week родом із Дніпра. 7 лютого сестри Аліна та Карина Гайві покажуть у Києві колекцію авторського одягу із 12 моделей. Впізнати речі бренду «Га-Єва» легко за дизайнерським почерком. Сестри відкрили для себе старовинну українську техніку вибійка, поєднали її із сучасними силуетами та японською філософією вабі-сабі. Вони малюють з 8 років. Хором затребували в мами відвести їх художню студію. Домалювалися таким робом до архітектурного факультету, спільної творчості і Ukrainian Fashion Week. Ми йдемо до откутюр. Скромно. Близнючки виросли, роз'єдналися територіально. Аліна переїхала до Києва, Карина залишилась у Дніпрі. Кожна вибрала свою нішу у творчості та згодом спільне перемогло на різне. Час, коли ми окремо працювали, я сконцентрувалася на живописі, потім там графіка, тату, майстерність. А Карина одяг свій, це бренд КГ і авторський одяг Каріни Гайвої. І все ж таки тягнуло нас одне до одної, не тільки ж на тему дітей розмовляти. Замість ранкової зарядки – ранковий скетч. Де б Аліна не була, вона робить на швидкоруч лаконічні замальовки. Іноді вони повторюються у татуюванні і, зрештою, на одязі, що його конструює Карина. Спільне ключове слово для колекції сестер – простота. Японська філософія вабі-сабі та лаконічні силуети суконь, бомберів і спідниць, українська вибійка 12 століття та скетчі сучасної художниці – всі можливі призи на третьому конкурсі New Fashion Zone зібрала колекція сестер Гаєвих. Наступний етап – Ukrainian Fashion Week. Дуже це якби зручно сполучати принт на одязі і самолюнок, тобто ти не обмежений взагалі. Так, він такий дуже гнучкий, де хочеш, так. Там і штампуєш. І головне, що це я можу робити сама, не залежати від якихось там виробництв або там друкарень. Тобто це, да, фактично, ну таке як лінорит, тільки ось він тут в дереві. І, до речі, ну до того ж самого цей продукт, сам штамп дуже такий приємний його. Ну, він просто може стояти на поличці, якби, і радувати око. Сірого дракончика шанувальниця монохрому та простоти Карина пошила, як тепер каже, за покликом серця. 7 лютого він вийде на подіум як частина капсульної колекції бренду «Га-Єва». Він став частиною образу співачки Марини Круть і однією з 12 обов'язкових моделей на Fashion Week. Це взагалі не планували, що це буде одяг, який можна буде носити, але так сталося, що він виявився дуже зручними. Карина просто написала на пошту організаторів, відіслала зразки робіт своїх та сестри і отримала запрошення на топовий захід у номінацію «New Name». І ще одна особливість цієї колекції – абсолютний унісекс. Він для чоловіків і для жінок, тому що ми там деякі от прям і капсули одягу фотографували і на дівчині, якби, і на хлопці. Так, і вони навіть не знали, на кому було краще однаковий, якби, костюм. Ольга Владимірова, Макс Бодріченко. Новини 9 каналу.